29 жовтня під стінами Степанівської територіальної виборчої комісії спалахнув справжній виборчий протест. Тут на виборах до сільської ради переміг діючий голова, але з цим рішенням не погоджується більшість селян, вважаючи результати сфальсифікованими. У день виборів 25 жовтня на цій виборчій дільниці зафіксували кілька порушень. Селяни вважають, що саме це вплинуло на перемогу одного з кандидатів. На виїзній комісії було зареєстровано два порушення. Перший – це виборцю видали бюлетень уже з позначкою напроти з одного кандидатів на посаду селищного голови Лукаш. І другий – не приїхали по списку до виборця. Одним із свідків порушення стала пані Наталія, яка стверджує, що їй підсунули вже заповнений бюлетень. Перший дає бюлетень, там де написано за цих, за голов сільради. І він уже почорканий, стоїть бабочка отака. От. А тут же мама каже, так постойте, чого ж ви даєте бюлетень уже написаний? Вона взяла, каже, ой, ну щось почоркано. Женя, одріж тоді другий. І мені одрізали другий бюлетень. Також надходили скарги на роботу виїзної виборчої комісії, яка позбавила деяких селян права голосу. До моєї дружини не заїхали. Заява написана, як повинно бути. Вона хвора людина. До неї не приїхали. Жінка, я вивів її на вулицю, вона із 5:30 до 5:30 була на вулиці. Ждала, щоб в хату не йшли вони на вулиці. У нас бесідка на вулиці. Щоб вона могла проголосувати. Нікого не було. Заявляють тут і про порушення в день тиші та день виборів. Деякі кандидати, незважаючи на закон України, продовжували проводити агітацію. День тиші було 3 дзвінки до моєї доньки. Запитували, за кого вона буде голосувати. В смислі, за голову сільради. І чим її не встраює Лукаш. І, ну, в общем. Після виборів один з кандидатів на посаду сільського голови Сергій Карпенко звернувся до суду, аби там розглянули всі випадки фальсифікації голосів і визнали вибори на території СМТ Степанівка недійсними. Підтримали його й протестуючі селяни. Але суд відмовився слухати свідків, сказав, що наші скарги вони недоречні і не зовсім такі вагомі, що прям нас запрошують на засідання і влаштовують допити. Ми з цим не погодилися, тому ми стоїмо тут. Зараз чекаємо голову ТВК. Вона чекає рішення суду. Близько 6:00 вечора розпочалося засідання Степанівської ТВК, на якому голова виборчої комісії оголосила рішення суду. Щодо рішення суду, скаргу відхилено Карпенка Сергія Михайловича у зв'язку з недостатністю доказів. Постановив суд, що рішення приймає на селищна територіальна виборча комісія. Після розгляду скарг комісія все ж постановила вибори 2020 року на території СМТ Степанівка визнати дійсними. Степанівським селищним головою став кандидат став Лукаш Володимир Олександрович. Тепер же селяни готуються надсилати звернення президенту України Володимиру Зеленському, аби той відреагував на їхні проблеми. Дарина Харченко, Михайло Омельченко, новини СТС.